Підстава – ухвала судді Заводського районного суду Миколаєва Сергія Щербини. В обґрунтуванні до ухвали йдеться про ймовірно безпідставні доплати медикам і ремонт відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Реаніматологи ко мені постійно прибігали, тут тяжко. Реаніматологи постійно до мене заходили. Тут є дуже важкий хворий один. Мені дозволили на 5 хвилин вийти до реанімації. Це все продовжується. З мого кабінету все це на підлозі. Забирають найтовстіші теки, навіть ті, які в ухвалі не прописані. Ось тека із наказами за 17 рік або вхідна інформація. Там 500 аркушів. Я кажу, навіщо? Посміхаються, кажуть. Копіюйте, якщо вам це потрібно. Аби далі працювати із Національною службою здоров'я України, мені потрібні оригінали, а вони їх вилучають навіть не у рамках ухвали. Такі дії правоохоронних органів директорка інфекційної лікарні Світлана Федорова пов'язує із своїми публікаціями у соціальних мережах, в яких порушує питання оплати праці медиків. У нас єдина лікарня, де лікують безкоштовно за рахунок спонсорів. Єдина лікарня, де годують і де зарплата нараховується досі. І таке відбувається. В ухвалі суду написано «ймовірне неправильне нарахування». Які тут ще коментарі? Ну, не ношу відкати нікуди, напевно. Слідчі дії у комунальному некомерційному підприємстві «Миколаївський обласний центр лікування інфекційних хвороб» проводяться в рамках розслідування кримінального провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 364 Кримінального кодексу України – зловживання владою або службовим становищем. Відповідно до матеріалів ревізії, проведеної управлінням Південного офісу Держаудитслужби Миколаївської області, встановлено, що в результаті неналежних дій посадових осіб Миколаївський обласний центр лікування інфекційних хвороб Миколаївської обласної ради лікувальному закладу була спричинена матеріальна шкода. Тож наразі поліція проводить розслідування обставин кримінального правопорушення, вже вилучена офіційна документація для подальшого аналізу та дослідження. Поки розслідування триває, подробиць у поліції не повідомляють. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв.